Перетворив на братську могилу один із найчорніших символів голокосту за роки війни. Німці знищили 6 мільйонів цивільних життів в Україні, із них 900 тисяч це євреї. І зараз загальнонаціональна хвилина мовчання у пам'ять жертв Бабиного Яру. Це була загальнонаціональна хвилина мовчання у пам'ять жертв Бабиного Яру. Ну а починалося все 29 вересня 1941 року. В окупованому Києві нацисти почали масові розстріли цивільного населення. Для цього обрали Бабин Яр, тоді балку на північному заході Києва.